Щиро всіх вітаю сьогоднішнім днем, Днем прапора. Кожне місто в Україні, кожна людина ідентифікує себе саме з цими кольорами, які розміщені на державному прапорі України. Синій та жовтий. Кожна клітинка, кожен хрестик на прапорі вишитий, він символізує одвічну боротьбу українського народу за незалежність. І це розпочалося не вчора, не в 14-му році. Це розпочалося споконвіку, коли агресія Росії до нас, на наші землі, прийшла із Північного Сходу. Ми розуміємо, що тільки виборовши незалежність, ми убезпечимо себе і наше покоління в прийдешньому від подібних агресій. Тому вічна пам'ять тим, хто загинув за боротьбу, за незалежність України. І здоров'я тим, хто захищає наші кордони.